Чи ви колись чули приказку без бачення людина загине? У прислів'ї мова йде про чоловіка, але це стосується і жінок, зникнення, загибель як особистості. Суть давнього прислів'я однакова для всіх: без бачення, мрії, образу майбутнього немає людини. Чи є у вас бачення вашого життя? Чи було воно у вас колись? Чи ви хотіли би мати бачення свого майбутнього? Або ви сфокусовані лише на сьогоденні, на тому, що ви маєте, або чого не маєте сьогодні? Тому що є другий принцип, на чому ви фокусуєтесь у житті, ви відчуєте, розкриваючи цей принцип, людина без бачення загине. Що означає загинути, яке ми можемо визначити слово зникнути чи загинути? Його можна проасоціювати зі словом відчай можна провести асоціацію з надзвичайно сильним горем. Ви зникнете тільки тоді, коли відчуєте, що зникаєте. Це відчуття, чи не так? Тому що єдина справжня проблема у нашому житті лише в тому. Як ми іноді себе почуваємо? Отже, я хотів би, щоб ми розглянули бачення. Людина без бачення зникне, загине. Де ми знаходимо бачення? Давайте припустимо, що це лінія часу життя людини, Мого, вашого будь-чує життя. Лінія життя. Ось вчора це минуле. Ось майбутнє. Воно завтра. Можна мати бачення лише свого майбутнього. Чи не так? Я зараз не про персонажа месників Марвел на ім'я Віжен, яким ви бачите розвиток власного життя? Картину ідеального майбутнього, що ви хочете, щоб було у вашому житті. Бо щоб досягти результату та успіху, ви маєте побачити, чого ви хочете. Кращий етап у житті, кращий день, день, коли ваше життя буде кращим, ніж воно є зараз. Тож, щодо бачення життя, все, що ми маємо з минулого, це просто спогади. Спогади. Таким чином, у нас є бачення майбутнього та спогади про минуле. Але Людина без бачення майбутнього зникне. Чому так? Розумієте, якщо ви не бачите, якщо у вас немає бачення кращого майбутнього, кращого життя, якщо у вас немає рушія, який мотивує вас рухатися вперед, то ви навічно будете або фокусуватись на сьогоденні, де ви зараз, що у вас є, чого нема, як ви почуваєтеся, або як не почуваєтесь, або ви застрягнете у минулому, у спогадах. Краще життя, яке було тоді, у минулому. Ви, можливо, чули у розмовах з іншими. Зазвичай представники старших поколінь кажуть: О, я пам'ятаю у давні гарні часи, 10-20 років тому такого б ніколи не сталося. В давні гарні часи, наче тоді все було краще, ніж зараз, що є повною нісенітницею, якщо подумати, тому що у вас в житті немає нічого, нічого крім зараз. Рішення, які ви приймаєте сьогодні, прямо зараз, визначають, яким буде ваше подальше життя. Якщо ви живете, наприклад, у тривожності, якщо ви колись відчували тривожну схвильованість, страх, нервозність, всі ці стани стають одним єдиним негативом: негативні почуття, негатив, який ви відчуваєте стосовно чого. Ви можете відчувати тривожне хвилювання тільки тоді, коли розмірковуєте, чи отримаєте бажане, чи отримаєте. Ви те, що ви хочете бачити у цьому кращому майбутньому житті? Або якщо у вас немає бачення майбутнього, ви будете сфокусовані на минулому. Фокусуючись на минулому, ви будете згадувати лише приємні спогади або неприємні спогади. Тобто, думаючи про минуле, ви будете відчувати або щастя, або сум. Надзвичайний сум це близько по суті до стану депресія, але дивлячись вперед, якщо ви як особистість можете відчути себе у безпеці, впевнено у своїх можливостях та здібностях. Коли ми вчимося долати обмеження нинішнього способу мислення, ідеології, філософії, долаючи обмеження уявлень про себе, ви розумієте і впевнюєтесь в тому, хто ви насправді є. І вам більше не потрібно тривожитися про майбутнє або жити в минулому. Можна пробитися крізь стіну, між хто я є зараз та ким я хочу бути, в позитивне хвилювання. Азарт та очікування кращих часів, які чекають попереду, тому що вчорашній день це історія, завтрашній день таємниця, а сьогодення це подарунок. Саме сьогодні єдине, що у вас буде. Лише сьогодні ви можете приймати нові рішення. Лише сьогодні можна вивільнитися від минулого та думати про майбутнє, яке принесе вам радість, бо єдина причина, чому ви можете відчувати тривогу про майбутнє, це якщо ви пригадуєте Жі ситуації з минулого, коли ви не отримали чогось бажаного. Але, друже мій, вчора це історія, завтра це загадка. Минуле не дорівнює майбутньому. Це означає, що якщо якась ідея про майбутнє викликає у вас азарт, то у вас просто немає іншого вибору, ніж йти до мети сьогодні. Якщо ви не будете йти за мрією, за вашим баченням майбутнього, то ви будете рухатися по колу, по колу, по колу, кругами у теперішньому, намагаючись знайти спосіб, як почувати себе краще. Дякую.